Серед десятка протестуючих і рівнянка Валентина. Жінка вважає, саме завдяки незаконному рішенню судді Олександра Тимощука вона залишилася без успадкованої від покійного дядька квартири. 16 липня мене викинули, сьогодні вже 19 вересня, два місяці, вже більше як два місяці минуло, як я не можу попасти в квартиру. У смерті свого чоловіка рівнянка Галина теж звинувачує цього ж працівника суду. Батька обох її дітей суддя смертельно збив на своєму авто. Щоправда, це було ще 10 років тому. Мені повідомили, що Тимощук не з'являється на їхні повістки, він не реагує взагалі ні на які виклики. І справу відтерміновували. Потім сказали, що справа закрита за відсутністю факту злочину. Люди, які зібралися на пікет, вимагають, аби суддю покарали та звільнили із роботи. Пікетувальники зібрали свої підписи під зверненням до Вищої кваліфікаційної комісії судді Верховної Ради та Вищої Ради юстиції. На зв'язок із журналістами працівник Феміду уже тривалий час не виходить. Ні в день пікету, ні наступного дня на робочому місці його не було. Кабінет закритий, не виключно, що він на лікарняному. Хай він себе посудить, він думає, що він суддя над усіма, але ж над ним теж є ще суддя, вищий суддя Бог, який все бачить. І я надіюся, що все одно це правосуддя відбудеться рано чи пізно.